Замість пар в аудиторіях – домашні лекції онлайн. У Кропивницькому студентів філії Донецького медуніверситету перевели на дистанційне навчання через малий відсоток вакцинованих. Щеплення від коронавірусу отримали тільки 33% працівників. Студенти нарікають, дистанційна освіта не дає їм якісних знань. Відтак гуртом взялися переконувати викладачів вакцинуватись. А щоб педагогам було комфортніше, навіть попросили керівництво області облаштувати пункт вакцинації в стінах медуніверу. Влада студентів почула, та чи багато викладачів і студентів зголосились вакцинуватись, перевіряв Володимир Іванченко. Анастасія навчається на 5-му курсі медичного факультету. Прагне стати хірургом. Для цього, говорить студентка, треба розвивати практичні навички. Втім, вчитися оперувати пацієнтів дівчина нині може тільки в теорії. Адже семінари студентам проводять онлайн. Бо ви ж вимушено пішов на дистанційку. Я хочу ходити на пари, не хочу сидіти вдома за комп'ютером. Хочу ходити в больницю, вчитися чомусь. Для цього треба вакцинуватися. Уколів Анастасія не любить, але бажання вчитися очно перемогло страх. На ковід-вакцинацію дівчина прийшла з одногрупниками. У черзі до кабінету щеплень вишикувалися більше півсотні студентів. Викладачів і техперсоналу в натовпі – одиниці. Зробити ін'єкцію медики пропонують на вибір двома препаратами – Pfizer і CoronaVac. Привезли з собою трохи більше сотні доз. Мені ближче, по душі Pfizer. У багатьох країнах Pfizer признають і краще переноситься Pfizer, і імунна система реагує краще, тому. Щепленню передує короткий медогляд. Лікарі не допускають до вакцинації алергіків та осіб із хронічними автоімунними захворюваннями. Хочу розслабити. Десять хвилин у нас побудь. Та нічого не відчула. Страшновато, але все нормально. Упродовж кількох днів після щеплення медики рекомендують не перевантажувати організм і за можливості більше відпочивати. Надмірну активність порадила б обмежити. Тобто прогулка на свіжому повітрі, будь ласка, а похід в зал можна перенести там на 2-3 дня. Можна купатися, як у нас оце є, можна мочити, але не треба розтирати якимось там бабушкиними цими. Як вони люблять, якимись мазями. Вакцинацію в медуніверситеті ініціювало студентське самоврядування. Пояснюють, без щеплень від ковіду вони не зможуть проходити практику в лікарнях. Більша кількість на студентів – це студенти старших курсів, які вже безпосередньо мають практичні заняття в лікувальних базах. Для того, аби їхнє навчання на цих базах було, по-перше, безпечно для них, так? Аби вони самі менше могли хворіти на коронавірус і бути його, так сказати, передавати його поміж інших. Загалом лікарський фах на медфакультеті здобувають 340 студентів. Імунізуватися вже встигли більше 200. А от серед викладачів і техпрацівників охочих менше. За темпами вакцинації серед міських закладів вищої освіти медунівер – твердий аутсайдер. На сьогодні кількість щеплених працівників ледь перевалила за третину, відзвітували в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Проте в деканаті запевняють, сталася технічна помилка і цифри не відповідають дійсності. У нас є викладачі, які з інших кафедр, тому що нас вони не відносяться до медичного факультету номер 2 і міжнародного медичного. Вони відносяться до факультетів, які знаходяться в Краматорську. Тому ми подавали цих викладачів, які вже провакциновані, подавали статистику на Краматорськ. Але змінивши те, що ці викладачі все ж таки працюють в місті Кропивницькому, ми їх врахували в загальну кількість. Статистика викривлена ще й тому, що філія доукомплектовує свій штат новими викладачами, додають у деканаті. І провакцинуватися деякі з них просто не встигли. Тому, підрахувавши вчора дані, ми вийшли на цифру 119 – це всіх викладачів і господарської частини. І відсоток вийшли на 75,63% провакцинованих. У філії Донецького медуніверу планують щепити 80 і більше відсотків працівників до кінця тижня. І розраховують, що вже з понеділка студенти зможуть прийти на навчання до аудиторій. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».